Що ж, дорогі друзі, ми повертаємося, і якщо ми кучененько сідаємо з Інною, це означає, що у нас в студії є вже гості, яких ми раді, раді просто представити. Їх представити. Привітати. Це ілюзіоністи, яких ми вже анонсували сьогодні, раді вам їх представити. Дмитро Волков та Сергій Глухенький, отож з ними сьогодні будемо спілкуватися, вони покажуть нам сьогодні ілюзію. Як ми анонсували, сьогодні день для історії визначний для ілюзіоністів, отож неспроста, хлопці, ми сьогодні вас запросили, ти бачиш, що у вас є нові якісь хлопці. Здравствуйте, Інна. Здравствуйте, Татьяна. Спасибо. Ну що ж, продовжуємо. І що хотілося б сказати. Як взагалі ми говорили про те, як давно ви займаєтеся, але за цей період, поки ми не бачилися, що нового ви зробили? Чи що... якісь нові досягнення? Так, якісь нові є вже фокуси, тим паче, ну нові я бачу, що є. Ви проанонсували їх за камерою. А що ще плануєте, можливо, зараз робити, окрім цього? Що вже є? Розширяти свої можливості. Яким чином? Планах. Виходити на там, Росію, на другі країни. Угу. Ну, як зараз ми вже виступили почти во всій Україні. До речі, так, за той період, поки ми не бачилися, були якісь гастрольні виїзди? Да, були, звісно. Що це за міста України? Це Мігія, Запорожжя, Київ, Первомайськ, область. Виступали ви вже з власною програмою? Ну, звісно. Хотілося б дізнатися, яка вона за тривалістю, тому що у деяких ілюзіоністів програма завершується там 3-4 хвилинки і все, програма завершена. З якої програми ви виступали? У нас 15 минут програма. І... Ну, около часу всего, в общем, с микромагией, сценической. 15 минут работы на сцене и 40 минут работы в зале. Зрозуміло. Взагалі, робота, наприклад, на сцені з магією, що саме сюди включається? Тому що це так незрозуміло, звичайно, наприклад, глядачам нам також. Що це саме? Це сценічні трюки. Та годи підготовки. Ну, це опасні трюки, які постійно. До речі, із глядачами ви робите якісь трюки, фокуси? Так, звісно, діло. Що саме, що з ними робите? Зникають, чи додаються, чи дублюються? Чи не травмуються? Ну так, звісно, щезають, але в більшості випадків вони просто нас зв'язують, участвують, там, як асистент. Як інтерактив, так? Ви сказали, що іноді вони зникають. Ось мені цікаво, чи повертаються вони після того, як зникають? Нам теж цікаво. Ми не знаємо до сих пор. Де вони з'являються вже після. Так. Зрозуміло, як завжди в своєму гуморі ілюзіоністи вони такі. Я пропоную зараз показати один фокус, що щось. Один із. Так, один із тих, що ви заготували, і після цього продовжимо розмову. Отлично. Приєдьте болтик і гаєчку. Так. Можна його скрутити? Це нормально, я дивлюся. Різьба є, все гарненько. Все начебто, друзі, добре. На початкову так. Отлично. Угу. Вы должны подавать импульсы на меня и просто в своей голове представить, что гаечка начинает скручиваться с болта. Я пропоную сделать так, чтобы глядачи начали бачили так, как да. Мужчинам. Так. Вы что, дивись, не помилились. Импульсы. Угу. Просто так, думайте об этом. Прикольно. Чимали в тебе импульсы, Витя, да. Я хочу Зараз сказать. Дальше можешь ее проверить. Классно. Я чесно, ні, Витя, класно, ти руками дійсно. Закручував, мабуть, довше, ніж вона сама розкрутилася. Угу. Зробимо ще раз? Хотіте? Да, давайте ще раз зробимо. Витя, ну, спробуй ти просто. Ти думаєш, мої імпульси менші? Зробіть так, щоб не розкрутилася. Руку. Ти бачиш, мої імпульси трохи тормозять. Не один я про це кажу. Але дійсно розкрутилося. Ми повернулися. Так, продовжуємо наш прямий ефір. І відразу хотілося б презентувати і сказати для тих, хто щойно долучився до нашої розмови, що ми спілкуємося з ілюзіоністами. І в нас гостя Дмитро Волков та Сергій Глухенький. Сьогодні показали вже один фокус на черзі і ще декілька. Отож, ми вже чекаємо, що будемо робити. Що у нас наступне на черзі? У нас я бачу, дзвіночок. Є дзвіночок. Доброго ранку, ми вас вітаємо. Вітаємо вас. Доброго ранку. Як вас звуть? Катерина. Катерина, вітаємо вас. Дякуємо, що телефонуєте до нашої студії. З якого приводу? Сертифікат чи задати питання нашим ілюзіоністам?
За сертифікати. За сертифікатом, зрозуміло. Отож, сертифікат мчить до ваших рук. Скажіть, будь ласка, як ви проводите літо, де відпочивали, чи, можливо, плануєте відпочивати? Вчора тільки повернулись з моря, були на Бучорську, відпочивали з друзями, у дуже гарній компанії. Також проводжу літо зі своєю родиною та зі своїм молодшим братиком Мухасиком. Йому нещодавно виповнився 1 рік. Тому ми святкували його день народження. Я готуюсь до університету. Хочу побажати вам гарного ефіру і доброго настрою. Дякуємо вам. Ви маєте можливість продовжити свій літній відпочинок, активно та бадьоро. Вам пощастило, відпочиваєте так влітку, багато хто нам телефонує, кажуть, що, на жаль, робота, робота. Ото, що у вас щасливе літо, засмагали, відпочивали на морі, зараз продовжуєте відпочинок на мотосковому парку у місті Миколаєві. Отож, дякуємо за те, що телефонуєте, бадьорого вам також настрою на увесь день. Залишайте свої координати нашим режисерам і приходьте за сертифікатом. Ми продовжуємо, повертаємося ж таки до вас. Фокус. Я бачу, телефон брали до рук, так, мабуть, буде і з телефоном. Що з ним робимо? Сподіваюся, розбивати ні вичити не будемо нічого. Все одно не наш. Ну ладно, давайте ви просто подержите його в руки. Обичне ж, да? Ну так, нормальний. Дивись, відчу уважніше. Так, тримаюся. Бо знову потім будеш як гаєчку. Я, навіть, просто щелкну пальцем, і айфон розблокюється. Магія. Ну, це ще не все. Це він так у спектрі відчуває. Ви любите слушати музику, да, определенно? Ну, так. Я включу свою пісню, ви не проти? Ну, да, без проблем. Я думаю, ніхто не буде проти. Дізнаємося, до речі, які у вас улюблені треки. Ну, так. Давайте зробимо чуть тише. Вимкнули за ньому. Прикольно. Прикольно. Ну, там... Пока все з телефоном. Забрали телефон у нас. Батарейка сядет, що дзвонить. Тобто силою руки можна зробити, навіть бачите, навіщо той сенсор. І це дуже зручно. Навіщо той сенсор, так, дійсно. Друга десь там лежить. Необхідно тягнутися, хоп, і зателефонував. Що іще робимо? І з картами, дивіться, з карти, так, колода є карт. А що з ними будемо робити? Інна. Так. Попрошу вас. Вже до тебе. Взять эту колоду к себе в руки. Накрыть второй рукой сверху. Накрываю. Держите крепко и смотрите мне в глаза. Загадайте абсолютно любую карту. Загадала. Назовите ее вслух. Симка черви. Те, що сердечками. Симка черви. Да. Колода была у вас, да? Я к вам не прикасался никоим образом. Просто начните пролистывать колоду. Так. Якобы что-то ищете, да. Выставь, глядачам показывай. Выставь. Обратите внимание, всего лишь одна карта в колоде перевернутая. И это именно ваша? Так. Семерка черви. Дійсно, друзі, хочу ось показати, хто не бачить. Ось так, сила, ви нас просканували раніше чи як? Тримай. Що ще з картами можна зробити? Карти ваша... мене відчувають краще, ніж гаєчка. Давайте ще раз використаємо вас. Подержіть трошки телефон. Я пролистаю колоду, а ви скажете стоп в будь-який момент. Добре. Стоп. Візьміть карту. А, верхню? Так. Да, не показувати чи показувати? Покажіть її всім. Показую, крім вас і вам. Положіть обратно. Всі карти в колоді ж різні, правильно? Так. А телефон постійно був у вас? Да. Можна його крупним. Потрясіть телефон. І подумайте о своїй карті. Это она? Прикольно, так, дійсно вона. Покажи телеглядачам. Інна заглядає, така от егоїстка. Телеглядачам треба показувати. Вона дійсно магія. Я не знаю, що ви зробили зі своїм телефоном. Мабуть, вам на виготовлення зробили спеціально там в компанії. Ні, 4. ЕС уже не випускаю, жаль. Я не знаю просто, що ви зробили, але дійсно, друзі, ми, як то кажуть, такому ж недорозумінні, як і ви. Не знаємо, як і що це робиться. Хлопці дійсно здивували, як завжди вмієте здивувати. Дякуємо вам за те, що завітали. Хотілося б дізнатися, можливо, де ще наші телеглядачі можуть наступні ваші виступи, можливо, десь плануєте. Побачите, вживу, не по... 12 сентября на Дні міста, на Советській. Можна буде... О котрій приблизно хоча б час?
Знаєте, ввечері? Не знаю. На масовому гулянні. Ближе к вечору, так. Отож, друзі, місце зустрічі, тим паче усіх миколаївців, День міста. Отож, побачите там наших гостей сьогоднішніх, які завітали до нас в студію. Я нагадую, що у нас усіх були ілюзіоністи Дмитро Волков та Сергій Глухенький. Їм і дякуємо за те, що сьогодні завітали зранку до нашого ефіру.